Росія готує удари на об'єкти української ядерної енергетики. Атомна генерація навіть не почала чесатися щоб побудувати захист. Хто буде відповідальний за цей бликав таких обставинах? І міністр повністю керує енергоатомом в ручному режимі. Ну бджоли не будуть проти меду. Правильно вважати, що МАГАТЕ буде підтримувати українські інтереси не варто. Друзі, всім привіт! Мене звати Андрій Жупан, І ви на моєму ютуб-каналі, який цілком і повністю останні три роки говорить про українську енергетику. На початку вересня я запустив новий формат. Це подкаст, і для цілий подкаст у мене є чудовий неперевершений співрозмовник-директор центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Привіт, Саш. добро. Поки ти був відряджені у нашого каналу. З'явилися впливові глядачі. З чого я можу так судити, з того, що минулого тижня. Міністр закордонних справ України Андрій Іванович Сибіга опублікував в себе в Телеграмі і в Твіттері, тепер називається Екс соціальна мережа твіт з інформацією про те, що відповідно до даних української розвідки Росія готує удари на об'єкти української ядерної енергетики. І чому я кажу, що в нас появилися нові глядачі, тому що ми з тобою це обговорювали в нашому першому подкасті, коли обговорювали питання складності наступного пального сезону. Потенційних відключень, і там якраз ми з тобою говорили про те, що наступною ціллю росіян цієї зими будуть об'єкти біля атомних електростанцій. Після публікації цього твіту від міністра закордонних справ частина суспільства почала лякатися, що мова йде про те, що росіяни будуть бомбити наші атомні електростанції, і вже навіть в моєму чаті колеги почали писати, чи нам варто готуватися до ядерної зими. Скажи би, добрий в чому може бути мета росіяни? Чи може в них бути мета розбомбити, знищити наші атомні електростанції? Ну, по-перше, реактори штука добре захищена, і насправді їх дуже непросто знищити. По-друге, вони не будуть атакувати реактори, і це доволі зрозуміла історія. Вони будуть атакувати відкриті розподільчі пристрої, тобто високовольтні підстанції, які насправді фізично їх видно на Google Map, можна подивитися, вони розташовані десь там в кілометрі півтора від будівель реакторів. Вони цього не приховують. Вони не приховують, що вони ведуть дискусію щодо ударів для того, щоб виключити українські атомні енергостанції, відбити їх від енергосистеми, не давати їм можливість власне, завантажувати електрику в мережу. Це основна ідея, що це для нас означає? Ну жодних ядерних чи радіоактивних загроз я не бачу і ну, просто за умови нормальної роботи енергоатома, жодних. Загроз там пов'язаних з витоком радіоактивних матеріалів, я не бачу взагалі. Тобто купувати йод поки не варто. Не треба. Я абсолютно погоджуюсь з тобою, що мета це відключити нас від енергомережі, і для цього не потрібно знищувати самі атомні електростанції. А для того, щоб досягти цієї мети. Ну що цікаво, що це вперше, коли на цю проблему звернули увагу. Високі посадовці української влади, цікаво. До речі, що цей міністр закордонних справ написав про це перший. Потім Андрій Борисович Єрмак повторив це в себе здається в соціальних мережах. І нарешті президент Володимир Зеленський, виступаючи в ООН, також застеріг світ, що ось відповідно до даних нашої розвідки ми очікуємо атаки на всі інфраструктуру біля атомних електростанцій. І, до речі, саме Сибіга в своєму пусті не написав, що це мова йде про розподільчі відкриті розподільчі пристрої. І підстанції, які знаходяться біля атомних електростанцій. Ми три тижні тому з тобою обговорювали, що не бачили захисту навколо цих підстанцій, навколо цих пристроїв. Скажи, будь ласка, що за три тижні помінялося чи ні? Слухай, я ж не директор енергоатому, да? я певен, що ні. Ну, бо як показує практика, щоб побудувати реальний захист. Від моменту, коли на нього алоковані гроші, от прийнято рішення там в державній компанії прийнято рішення будувати захист. Так от до моменту, коли він е, збудований і здається в експлуатацію, від восьми до десяти місяців це реальний термін, який необхідний, щоб це великі об'єкти. Там я бачив вчора фотографії прем'єр, відвідав один з таких об'єктів Укренерго, де завершене будівництво захисту так званого другого рівня. Ну, я їх раніше бачив, але тут же всі можуть подивитись, називається. Це реально величезний об'єкт. Це бетонна споруда. Це бетонна велика споруда висотою там, 27 до 30 метрів, з величезним обсягом робіт, які треба виконати. Давай, до речі, покажемо нашим глядачам, як виглядає цей другий рівень захисту. Так, да, це другий рівень захисту, це не третій, бо третій то взагалі хеопсова піраміда, і їх насправді не будують зараз. Ну, там робіт навіть не ведеться, фінансування нема, там все зупинено. Та другий рівень будується Укренерго активно, Укргідроенерго, що найменш підписані контракти, їх видно просто в відкритому доступі, вони багато контрактів підписали, ознак роботи енергоатома в цьому напрямку не виявлено. Зміст свідчення виглядають так: ні, ну в нас там якісь мішки з піском стоять, і вони єдині, що бур'яном поросли. Якщо бур'ян вважати додатковим захистом. Так він виріс природним чином. Я, до речі, спілкувався з, цього з кількома експертами в енергетичній сфері, і вони також десь підтверджують цю тезу про те, що не бачили там захисних споруд саме другого рівня захисту, які ми вже показували нашим глядачам. Апелюють до того, що є ППО, начебто десь там навколо поруч. Плюс є там кулеметники, зенітники, які збивають шахеди, але доволі тверезо оцінюють люди ситуацію. Ці енергетичні експерти вони говорять про те, що ну, можливо не з першого разу. Тобто росіяни запустять там 50 шахедів, не вийде. Ми всі 50 збили. Так, вони запустять ще 50, ми ще 50 збили. Але вірогідність того, що, наприклад, із 200 дронів один не зіб'ється. Доволі велика, але цей один дрон, враховуючи, що вони зараз доволі точно попадають, і до речі, можливо, ти бачив остання атака, яка тепер була кілька днів тому на Київ. Вони навіть уже старлінки чіпляють до дронів, yeah. що дає їм можливість в прямому ефірі відстежувати полі yeah. дрона і його коригувати, так тобто, точність просто от куди вони направляють, туди воно й попадає, якщо його не збити, і от оцей один дрон із 200... Якщо він туди попаде, то буде велика проблема і велика біля. Да. Ну крім іншого, є ще один параметр: це ж 750. ті да? Це 750-ті підстанції. Відповідно, там величезні трансформатори стоять. Вони просто фізично по 200 тонн важать, і в ньому там в цьому трансформаторі 80 тонн олії, яка горить, мама не горюй. Відповідно. Якщо в нього потраплять, то є ще одна проблема. По-перше, де взяти запасний запасні, є тільки в «Укренерго». Ну що найменш знов таки у відкритих джерелах закупок енергоатома я не бачив не масових закупок трансформаторів чи будь-якого важкого обладнання для швидкого відновлення. Відповідно, я я, звісно, щиро сподіваюся, що уряд буде здатен щонайменш скоординувати швидку передачу резервів від однієї державної компанії до іншої, але це теж буде час. І, відповідно, ще буде час привести на станції. Це теж час. Є. Відповідно, це все дуже складно. І те, що ем, не готов енергоатом до таких атак. що найменше, знов таки, я, я, я можу судити тільки по відкритим джерелам. Слухай, можливо, там десь є таємний підземний величезний склад, повний обладнання. Я дуже щасливий, якщо так є. Просто ну, з того, що маю я, вони не готові. Я не можу не додати до цього що ти зараз говориш. Ми в минулому нашому випуску обговорювали кейси цікавої комунікації. Ти дав доволі гарне визначення цікавої комунікації. Цікавою комунікацією, ти називаєш ті кейси, де наші урядовці брешуть на рівні там депутатам Верховної Ради і уряду. Я вже не кажу просто в медіа про те, що відбувається в нашій енергосистемі. І один із прикладів цієї комунікації проявився і стосовно захисних споруд навколо розподільчих пристроїв та енергоатому тижнів два тому прем'єр-міністра Дениса Шмигаля запитали журналісти на прес-конференції: Скажіть, будь ласка, експерти говорять, що захисних споруд навколо цих розподільчих пристроїв і навколо підстанцій немає. Чи це правда, чи ні? На що Денис Анатолійович відповів: Ну, ми ж знаходимося в стані війни. І це ж добре, що ви не знаєте, чи вони є там, чи їх немає. Це ж значить, ми, якби правильно працюємо в правильному напрямку, це просто ну, анекдот. Тому що ми ж, е, ну, як центр енергетичних досліджень, ми багато працюємо з американськими партнерами, е, вони діляться з нами супутниковими фотографіями певних об'єктів, які ми час від часу в них запитуємо, для того, щоб зрозуміти, що відбувається в тих чи інших місцях, тому. Ну, якби я тобі можу гарантовано сказати, що будь-яка країна, яка може просто, навіть припустимо, що немає власної супутникового угрупування власного, може купити фотографії з роздільною здатністю 30 см, і точно знати, що є там, чого там нема, і якщо воно є, як виглядає, а якщо його нема, то ну, нема. Знову ж таки, чому нашим людям не можна просто прямо відверто сказати? Ну, слухайте, давай будемо відвертим. і ви собі, що прем'єр-міністр на це питання, відповідає: Знаєте, нема захисту. А в нас третій рік війна йде, так? Третій рік війна йде два роки удари ракети-дронів по всім ключовим енергетичним об'єктам. В квітні місяці знесли практично теплову генерацію, да, до біса, а атомна генерація навіть не почала чесатися, щоб побудувати захист. Ну, що треба далі робити? Ну, по логіці давай. От уяви собі, ти директор компанії, а в тебе заступник про не виконав відповідним чином певні підготовчі роботи до такої ситуації. Ну, що треба робити? Як мінімум, звільняти людей. Ну, хоча б почати якісь заходи з цього приводу. Бо в нас поки що звільнили тих, хто працював. Ну, так склалося. Ми зараз з тобою говоримо про те, що українська розвідка має дані, про які вже говорить і міністр закордонних справ, і президент. і президент, що будуть атаки на інфраструктуру навколо атомних електростанцій. Ми не бачимо з публічних джерел, і навіть зі супутникових знімків нормального рівня захисту навколо цих об'єктів. Тобто, Тобто презюмуючи, що будуть обстріли, і гіпотетично, якщо не дай Бог, там один дрон чи одна ракета досягне цілі, в країні може бути блекаут. Да. Скажи, а хто буде відповідальний за цей блекаут в таких обставинах? Ну, слухай, логіка в нас чудова. Я не знаю, чи ти бачив. Я думаю, що ти мав бачити, а що коли прийшов запит в Міненерго. Про будівництво там ре реакторів без дозвільної документації, без закону прийнятого власне Верховною Радою, Міненерго написало, що воно жодної відповідальності за енергоатом і його непідготовку чи підготовку немає. Ну. Міненерго, ми тоді виключаємо з цього переліку. А тоді, виходить, що енергоатом підлеглий кабінету міністрів, а в кабінеті міністрів залишаються всього дві людини, які можуть тоді нести за це відповідальність, або людина, яка очолює Міністерство економіки, тому що Міністерство економіки формально є керуючим органом для виконання своїх прав власника з боку уряду. Відповідно, тоді це має очільниця Міністерства економіки нести за це відповідальність, бо вона не потурбувалася про роботу енергоатома в правильному напрямку. Або прем'єр-міністр. Ну, Така логіка випадає після того, як Міненерго каже, що до енергоатома немає жодної відповідної І мені здається, така контакту. відповідь це знову ж таки брехати людям в очі. Ну, 100%. Але слухай, ну ми ж от, ми думаємо, що наші глядачі достатньо обізнані люди, да? Цебто, які розуміють, що насправді міністр повністю керує енергоатомом в речному режимі, там, роздаючи завдання наліво і направо, і ну, якби це є реальність, але якщо подивитися на папери, все виглядає інакше. Спрогнозуй, кого можуть звільнити у випадку блекауту? Ми Ні? говорили, що. Цікаво було, що до цього звільняли людей, які нічого не могли вдіяти. Так, тобто був було звільнення Олександра Кубаркова, якому повісили відсутність там захисту, хоча він до того захисту був, ну не знаю, дотичний дуже як... мало дотичний. Будемо так. відвертим Потім звільнував частину об'єктів, і все звільнили Володимира Кудрицького, начебто в якого навпаки побудована основна частина об'єкту. Тобто мені здається, логіка, продовжуючи цю логіку, слушай, єдине, що я можу придумати, такого от креативного, то Чернешова. Чому та просто так? Не, я ну, Ліван є... Нафтогазу, ну, пусть Ні, нехай мене, він буде. У мене є ще більш абсурдший варіант. Чернишов, хоч голова державної компанії. Вони можуть сказати: давайте провалився захист. Хто перший почав про це говорити? Про те, що захисту немає. О, директор центру дослідження енергетики Олександр Храс. в мене приватна компанія, Злідьте. в мене держава звільнити не зможе. Це буде якесь знаєш, майба, яку <рес> ще <хоча рес> до цього часу не перетинали. Друзі, не забудьте, будь ласка. Підписатися на мій youtube канал, лайкнути це відео і залишити коментар. Чи думаєте ви, що встигнуть збудувати хоч який-небудь захист над об'єктами атомних електростанцій в Україні? Саш, про атомні електростанції ми трішки поговорили. Є продовження цієї розмови вже в іншому в такому міжнародному глобальному контексті. Я назвав цю підтему нашої розмови Ренесанс атомної енергетики. Наштовхнула мене на цю розмову інформація про те, що Microsoft компанія підписала в Америці угоду із оператором атомної електростанції і зобов'язалася викупити всю генерацію електроенергії цієї атомної електростанції в наступні 20 років. Скажи тобі, щось свідомо про цю угоду загалом? Та про неї давно дуже говорили насправді і е, ну це. Треба розуміти, що мова йде саме про відновлення блоку, який був виведений з експлуатації вісім років тому. Тріайленд це дуже відома станція, тому що там була велика аварія на іншому блоці, майже легендарна, і вона до Чорнобильської вважалася найбільшою аварією в історії. В Америці шалений дефіцит електроенергії, себто прогнозний дефіцит дуже високий. І всі, хто пов'язаний з дата-центрами, а дата-центри це величезний, величезний споживач електроенергії, і Майкрософт, власне, тому готовий фактично бронювати величезні кошти для того, щоб забезпечити себе гарантовано потоком електроенергії. Тому особлива увага дата центрам, величезна увага побудові генерації для них. Це зазвичай міксована генерація. Там будується і газова, і сонячна, і тепер вже атомна. Ну, будемо дивитися, як це буде далі. Ну, цікаво, як війна в Україні, вона змінила ставлення до ядерної енергетики. Пригадуєш, до 2022 року був. Чіткий шлях відмови від ядерної енергії Ні, ну, не, не треба плутати Германію і світ. Це дві різні полусфери в цьому випадку. Тому що ну, Німеччина, і я чесно вважаю це спецоперацією Росії, тому що в Німеччині агітація проти атомних електростанцій була поставлена на промисловий просто промисловий лад. Вони настільки е, розвивали ці рухи проти ато, атомної генерації. Це було фантастично. Я абсолютно певен, що значна частина людей, які протестували проти атомної генерації в Німеччині, дійсно вірили, що вони щось добре роблять, а, але я певен, що це одночасно дуже активно стимулювалося саме для того, щоб вони купляли більше російського газу. Це, це була мета дуже довгий час. Вона розвивалася і була реалізована зараз. Ну, достатньо подивитись на різницю між Францією і Німеччиною. І Німеччина тепер е, вимушена е, імпортувати велику частину споживання з Чехії, яка базується на атомній енергетиці, з Франції, яка базується на атомній енергетиці. Тут, скоріше, не український кейс, а в цілому світовий розвиток електроенергетичного комплексу прийшов до простого висновку: вугілля більше не існує. Ну, цебто ми не можемо спалювати вугілля для того, щоб не вбивати е, е, клімат. Треба альтернатива, І крім атомної енергетики, альтернативи нема. Що цікаво, що на копії на цій кліматичній конференції, яка відбулася минулого року, там якраз вже підписали декларацію, де говорилося, що світ хоче здається подвоїти або навіть потроїти потужності атомної енергетики. Тобто, вже ніби відмовляючись природного газу, але розуміючи, що ми ще далеко від повного переходу на Сонце, вітер і біомасу. Зараз світ ніби визначився, що окей, от атомна енергетика для нас буде цим перехідним етапом. Зараз в світі є дві країни, які здатні будувати ефективну атомну енергетику. Школа будівництва втрачена. Вона втрачена в Україні, вона втрачена в Європі, вона втрачена в Америці все, що будувалося останнім часом, будувалося втричі поза бюджетом і втричі поза термінами. Це не можна вважати ефективним. Південна Корея і Китай дві країни, які зараз вміють будувати швидко реактори і знають, як це робити. Росія вміє але дякувати для нас Богові, вона не здатна виробляти все. В неї є дуже велика частина електро, електричного обладнання, яке вона виробити сама не здатна. Їм потрібен Сіменс або Альстром, або ще хтось для того, щоб побудувати повністю атомну станцію під ключ. Вони навіть ті проекти міжнародні, які е, реалізують, вони без дозволів, скажімо, уряду Німеччини чи Франції, атомну станцію в Угорщині завершити не можуть. Бо до їм. Не поставлять електротехнічне обладнання з однієї з цих двох країн та станція не працюватиме. А от Південна Корея і Китай, Китай просто пиріжки пече, себто вони будують фантастичним темпом величезній потужності дуже швидко. І Південна Корея так само по всьому світу швидко, ефективно будує. Ти, до речі, сказав дуже цікаву річ. Ти сказав, що проекти будуються невчасно і поза бюджетом. От я цього літа читав книгу професора Оксфордського університету, де він дослідив загалом за 25 років своєї роботи, дослідив понад 25 тисяч проєктів масштабних. Uh -huh. Він називає їх Big Projects, але це якісь масштабні інфраструктурні проекти по різним галузям. І от він, провівши це дослідження, він досліджував на предмет того, чи вони. Закінчуються вчасно, і чи вони закінчуються в межах заявленого бюджету. То лише 47% всіх проєктів, які він дослідив, вони закінчуються вчасно, а лише 8% з усіх проєктів, які він дослідив, вони закінчуються вчасно і в межах бюджету. І причому, що він окремо ще розділив дослідження по різним галузям, і там було будівництво атомних електростанцій. Це мегапроєкти, і звісно, що вони звертають на себе увагу. То він дійшов висновку, що в середньому. Бюджет перевищується на 120%, А кожен другий проект бюджет перевищується на 200%. Так, да, так, да, так і є. Ну, дивись, останні проекти в Америці по термінах перевищені втричі по бюджету в 2,5 рази. Останній проєкт в Європі по терміну перевищений в три з половиною рази, а по бюджету майже в чотири рази. Враховуючи ось цей підвищений те зараз до атомної енергетики в світі, враховуючи оцю якраз угоду Microsoft, яку ми згадали, враховуючи ще те, що от недавно 14 найбільших світових банків підписали спільний лист про те, що вони разом підтримують проекти ядерної енергетики, готові їх фінансувати. І ну, враховуючи цей інтерес, так і ренесанс атомної енергетики в світі. Чи варто в Україні було б будувати нові атомні енергетики? Більш ніж, дивись, зараз почалася гонка атомна в Східній Європі. Ну вона реально вже почалася. Поки що виграє її Чехія, яка вже відібрала постачальника для будівництва нових енергоблоків, яка має абсолютно деталізований план. І Чехія буде лідером цього процесу. На жаль, для нас. В західній Європі я певен, що Франція, яка зараз теж взялася за за розум і почала відбудовувати свої енергостанції. Зараз в Західній Європі там зрозуміло, що Франція там варіантів нема. А далі Україна має фантастичний шанс, тому що навколо нас є Польща, Румунія інші країни, які заявляють, «О, ми теж хочемо атомну генерацію. Вони не мають школи, не мають інженерії, не мають тих знань, що є в нас, вони не мають регуляторів, вони мають дуже багато побудувати, перш ніж в принципі будувати атомну енергетику. Україна має шалений шанс випередити їх і в цьому напрямку, в тому числі, побудувати. Атомну генерацію, але треба до того підходити не так, як ми підходимо зараз. От Коли як ми... треба підходити? От дивись, на мій погляд, ну, історія має бути доволі зрозумілою, і ем, ну, насправді нічого фантастичного я тобі зараз відповідати не зможу. Бо є нормальний алгоритм. Перше, в нас є. Стратегія розвитку енергетики національна, і в нас є так званий звіт з оцінки генеруючої спроможності, який робить оператор. Звіт з оцінки планує розвиток енергосистеми на 10 років, стратегія має планувати на 30 років. Що найменше, остання засекречена, тому я навіть не знаю, що там написано. Коли в цих двох документах з'являється зрозумілим. Чином прописані, в, наскільки я розумію, в звіті 2 гігавати мають з'явитися атомної генерації, десь за 10 років, якраз вони за планом мають з'явитися. Далі що має відбутися? Тоді уряд має визначити енергоатом, будь ласка, пропозиції, як ми будемо будувати ці 2 ГВТ. Що має зробити енергоатом? Перше, він має оголосити концепцію проєкту, ну, вона має бути публічною, що ми хочемо реалізувати. Отакі от проекти, от площадки. Ми провели попередні консультації. В нас учасниками конкурсу можуть бути раз, два, три, чотири, п'ять. Ну там 5-7 компаній по світу є, які будують реактор. Далі оголошується відкритий конкурс. Він оголошується в двох напрямках. Один напрямок: це власне, хто буде будувати. А інший напрямок організація фінансування для цього будівництва, бо ніхто в притомному стані не буде фінансувати будівництво реакторів з коштів споживачів вже зараз. Під Це треба залучати кредитні кошти. Це доволі очевидно. І, наприклад, Сполучені Штати, до речі, доволі зацікавлені в таких проєктах, якщо вони будуть правильно реалізовуватись. Отже, далі ми маємо оголосити ці конкурси, визначити переможців. Це можуть бути різні переможці. Ну, можуть прийти південно-корейці, сказати, знаєте, в нас буде бюджет два рази менше ніж в американців. Ми свої державні кошти теж там в кредити вам дамо або комерційне знайдемо. Давайте ми будемо будувати з іншого боку. Можуть прийти французи, сказати: Ми найбільша в Європі генерація нас. Величезний масштаб, який ми можемо залучити коштів. Ми вам все побудуємо там, хочемо СП, наприклад. Давайте будувати разом і реалізовувати. Прийдуть американці, де теж є свої да? і інтереси, і виробники, і оператори, і теж скажуть щось. Але тоді ми отримаємо ну, зрозумілі пропозиції. Це буде зроблено в публічний спосіб. Ми будемо знати. Терміни, пропозиції коштів і все, що з цим пов'язане. І тоді з переможцем цього конкурсу треба йти в Верховну Раду і казати, шановні народні депутати, от в нас компанія, переможець конкурсу, от у нас були умови конкурсу, ми вам їх показували і ви нам допомогли їх затвердити. Давайте приймати закон про будівництво нових енергоблоків і. Ми розпочинаємо процес. Ось гроші, ось бюджет. Якщо вони не витримають бюджет, вони за свої гроші мають добудувати. Ось там гарантія їхнього уряду, що вони це зроблять. Давайте працювати. Якось так звучить. Логічно. Єдине, тут важливе ще джерело фінансування цього. Ти сказав, що весь тінь будує за 15 мільярдів доларів один ядерний. Ну реактор. це практика. Це публічний так. звіт компанії Вестінхаус, не так. я це придумав. Якщо беремо, наприклад, атомну електростанцію, де в нас давай, два блоки, так це 30 мільярдів доларів. Реальний бюджет, дивись, реальний бюджет південно-корейців 5,5 мільярдів на один блок. Те, що вони зараз е, затвердили ще. Окей, тобто беремо тоді чеську модель, приходять до нас південно корейців. Ну хтось, неважливо хто, хтось будують за 11 мільярдів доларів. Так. От питання, де ці гроші взяти, тому що зараз мені здається, якщо енергоатом нарешті покаже прибуток в цьому році, а ми цього всі очікуємо так. То я би очікував енергоатом, що він заплатив дивіденди в державний бюджет і нас... це 100%. Про це мова не йде. З власними коштами Енергоатому це фінансувати неможливо, неможливо і ще раз, неможливо. Ну, себто шансів немає і зазвичай переможці приходять з пропозицією, як фінансувати, себто, умовно кажучи, всі американські компанії будуть брати участь. Я впевнений в цьому. З пропозицією від уряду США як фінансувати так само будуть всі інші приходити і казати: ми розуміємо, що наш бюджет от такий, там від вас, умовно кажучи, 10%, а все інше ми залучаємо кредити, от в такий спосіб, от такий спосіб, і от такий спосіб затвердити нам план фінансування. Тому в будь-якому разі, це фінансування зовнішнє. Інше питання: а як потім заробляти кошти 100% експортом в Європу? Жодних інших причин будувати нові енергоблоки такої потужності в Україні немає, тільки для того, щоб експортувати в Європу, і це з, з чого я почав, пам'ятаєш? Про гонку: перші побудуємо, з'їмо всі вершки. Тут ще важливо, що в цій концепції там розширення атомної енергетики в Україні я також до речі, підтримую ідею розширення так, абсолютно мені здається, здорова ідея, враховуючи і необхідність потім відновлення України, дай Бог після війни. Однак не в цю концепцію не вписується добудова атомних енергоблоків на Хмельницьке ЄС, ці 3 і 4. абсолютно, де вже 25 років просто стоять якісь будматеріали і якісь роботи зроблені 25 років тому, не в якому вони стані. І тим більше пропозиція енергоатому добудувати їх за рахунок якогось Бу обладнання, купленого в Болгарії, яке стоїть 15 років них десь на складах. Воно не просто на складах, там відкритий спосіб зберігання, там, ну, вибач, там, воно, я певен, що це абсолютно не робоча історія. От, от я не знаю, як її реалізувати при тому технічному стані справ, який є на сьогодні. Бо базуватися на, угорську, на, на болгарському обладнанні, в якому нема ключових елементів важливих, які ніхто, крім Росії, не здатен зробити. Ну, себто, не можна ніде купити набори парогенераторів, немає там важливих елементів корпусів, ну тому що без спроб будувати корпуси це теж божевілля. А, я в них не вірю взагалі. От я певен, що вони ніколи, ніколи не будуть реалізовувати. При цьому українцям досі намагаються продати цю історію як щось дуже хороше. Я нещодавно бачив на телемарафоні. У нас було інтерв'ю з директором енергатуму, де він казав, що це правильна історія. Добудовувати, і, до речі, і це цікаво буде для наших глядачів. І цікаво взагалі, як ну, спроба так, подати що це правильна історія, опираються часто на директора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі. От він там раз в Твітрі в себе написав, що я підтримую ідею добудови Хмельницької атомної станції за рахунок обладнання з Болгарії. Потім нещодавно була конференція у Відні. Там був наш міністр енергетики, був директор енергоатому, вони з ним. Рядом стояли, сфотографувалися. Цей Рафель Гросі написав себе знову в Твіттері, Я підтримую ідею добудову. Як ти думаєш, а немає в нього випадкового конфлікту інтересів, тому що він так активно проштовхує цю ідею? Ні, ну, Гросі буде проштовхувати будь-який атомний проєкт. От йому абсолютно все одно, який атомний проєкт проштовхувати, це перше. А до цього проєкту буде особлива увага, тому що ну, не секрет, що 40% приблизно персоналу виконавчої дирекції МАГАТЕ росіяни. І перший заступник, який власне керує всім адміністративним апаратом МАГАТЕ росіяни, і, відповідно, я абсолютно певен, що вони готують відповідні позиції для, для директора. Ну, це ж абсолютно прозора ситуація, і чесно, це для мене: ну, ще один маркер, того, що е, вважати, що МАГАТЕ буде підтримувати українські інтереси, не варто. Вони ніколи їх не підтримували і не збирають. Просто цікаво, як от пересічний громадянин або наш глядач, він читає новини там на Українській правді, і бачить: Рафаель Гроссі, директор МАГАТЕ, підтримав ідею добудови атомних реакторів на Хмельницькій атомній електростанції. І от мені знаєш, хочеться, щоб люди тут чітко зрозуміли, що, от, наприклад, є виробник горілки. А є Асоціація виробників горілки. І от Асоціація виробників горілки вона заявляє: Ну, не може вона сказати, що вона проти горілки. Асоціація виробників горілки заявляє: по пляшці горілки і кілограму салу в кожен дім кожного українця просимо прийняти це на рівні закону. Чому? Тому що, ну, Правильне інтерес, рішення. ну так, але в нас інтерес. І так само. А мені здається, магате, вони, якби в світі не було атомних електростанцій, не було б цієї організації. Чим більше в світі атомних електростанцій, тим більше для них роботи. Так як це ну, бджоли не будуть проти меду, правильно? Сто відсотків, ну, а тут особливий випадок, де вони особливо зацікавлені проштовхнути цей проект. Друзі, дякую вам за те, що додивилися наш випуск до кінця. З вами традиційно вже останній місяць були я, Андрій Жупанин, та мій чудовий співбесідник-директор Центру енергетики Олександр Харченко. До зустрічі наступного тижня. Пишіть нам в коментарях, чи подобаються вам наші подкасти. Задавайте питання, які б ви хотіли, щоб ми обговорили. Не забудьте, будь ласка, підписатися на YouTube канал, лайкнути це відео та поширити його серед своїх друзів і знайомих. Дякую і до зустрічі в нових ефірах.